Олександр Коваленко сьогодні до нас прийшов в цій годині, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на Сході. Остання інформація, мабуть, ви теж бачили, тривають там запеклі бої в Луганській області. І ось очільник цього регіону говорить про те, що на 100% Луганська область не окупована, як то говорили раніше. Що вам відомо з цього приводу, наскільки запеклі бої там тривають зараз? Так, дійсно, це правда. На цьому тижні ми могли бачити, як біля Білогорівки російські окупанти, вони понесли досить серйозні втрати. Чому? Тому що Збройні сили України їх зупинили саме біля цього населеного пункту. Вони використовували тоді, це досить цікаво, саме комбіновані засоби ураження. Це в першу чергу йде мова не тільки про артилерію ствольну або реактивну, а також була використана винищувальна авіація. Чому цікаво? Тому що ми бачимо, як дійсно наші повітряні сили, вони продовжують досить ефективно використовувати свій потенціал, не дивлячись навіть на те, що ще 27 лютого російське Міністерство оборони заявляло про те, що в Україні повністю знищено наші повітряні сили та наші засоби ППО. Ну то вже таке. Щодо ситуації в Луганській області, то дійсно 100% її не окуповано. Тому те, що Сергій Шойго доповідав Путіну про те, що вони нібито освободили Луганську область, ну це, звісно, фейк. Але треба розуміти. Треба розуміти, що саме Донбаський плацдарм це є тією ділянкою фронту, на якої в першу чергу ведуться оборонні дії. Та саме стримується наступальний потенціал найбільшої групи військ російських окупантів взагалі за весь час повномасштабної війни. Та не тільки повномасштабної війни в Україні, я скажу більш того, ще за, ну, скажімо так, сучасну історію конфліктів та війн, а в жодному з конфліктів та війн не було сконцентровано на одній локації такої кількості сил та засобів одночасно. Тобто це дійсно це заслуговує уваги навіть в історії саме конфліктів та війн в якомусь історичному контексті. Тому треба розуміти, наскільки зараз там серйозна ситуація. Але з іншого боку, саме цей плацдарм, він своїм блокуванням наступальних дій та потенціалу російських окупантів, він дозволяє нам досить ефективно здійснювати наші вже контрнаступальні дії в Запорізькій, наприклад, області та Херсонській. Після Сєвєродонецька, після Лисичанська, кажуть, що Слов'янськ стане таким, знаєте, місцем найбільшої битви на Сході. І в мене питання наступне. Слов'янськ – це вже Донецька область. В мене питання наступне. Чому російські війська почали з Луганської області, а не навпаки? Чи не свідчить це про те, що Донеччина у нас або краще укріплена, або там якісь кращі умови, що вони не сунули туди, а пішли на Луганську? Так, дійсно, так сформувалося ще з 2014 року, тому що саме в тимчасово окупованій Донецькій області російські окупанти концентрували на більшу кількість своїх складів, на більшу кількість свого особового складу, тоді ще без шевронів, тобто в форматі «нас там нет». І взагалі так звана ДНР, вона саме, якщо ми кажемо, що в інформаційному контексті, що безпосередньо в агресивному контексті, вона проявляла себе більш активно. Тобто очікувано було те, що якщо Російська Федерація, вона буде розпочинати якісь активні бойові дії, тобто або повномасштабний наступ по всім фронтам, або в якоїсь локації, в якомусь напрямку, то саме з тимчасово окупованої Донеччини, частини Донеччини, вони підуть у цей наступ. Тому саме в тій частині Донецької області, яка була контрольована ще Збройними силами України, яка була вільна,
Дуже великий акцент робився саме на спорудження фортифікаційних споруд, на, знову ж таки, укріплення саме лінії оборони. Так, в Луганській області це також робилось. Але Луганська, так звана ЛНР, вона завжди була якоюсь такою аморфною, пасивною, та від неї не очікували якоїсь дійсно реальної загрози та реальної агресії саме з цієї ділянки. Тому саме райони оборони в Донецькій області, вони значно більш ретельно укріплені, аніж це в Луганській області. Але ми бачимо, що навіть в Луганській області російські окупанти, маючи на сьогоднішній день найбільшу кількість сил та засобів, вони досить кволо та досить повільно просувалися. Ну що там, 30 кілометрів, скільки вони їх окуповували, цю частину. За цей час багато чого відбулося. Ми деокупували, відбили Чернігівську область, Київську область, Сумську область. Ми їх відтіснили з Миколаївської області. Ми зараз розпочали контрнаступальні дії в Херсонській області, в Запорізькій області. Ми блокуємо їх в Харківській області, звільнивши значну частину території на північ та північно-східному напрямку. Вони зараз виходять до кордонів, намагаються вийти до кордонів Луганської області. Та це ще не найкраще, знову ж таки, не найкращі лінії оборони. Бо найбільш найкраще дійсно в Донецькій області. Скажіть, а чи може противник одночасно наступати на кількох напрямках? Я маю на увазі, чи він зосереджений лише, якщо починаються запеклі і важкі бої за Донеччину, то на інших напрямках буде, ну, наскільки це можна говорити, да, більш-менш спокійно? На сьогодні, скажімо так, дійсно найбільша загроза – це Донбаський плацдарм. Знову ж таки, вони зараз зосереджились на двох населених пунктах, які є для них ідеєю фікс – це Бахмут та Слов'янськ. Але вони зараз саме за, ну, у зв'язку з деякими факторами, наприклад, таким фактором, що останні два тижні ми можемо спостерігати, як в їх тилу, безпечному, скажімо так, тилу на тимчасово окупованих територіях, починають вибухати склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, пункти управління та командні пункти. Це значно гальмує їх наступальні дії, тому вони і гальмують з своїми планами по наступальним діям в бік Бахмута та Слов'янська. Але окрім цього, ми можемо спостерігати те, що на території Білгородської області сконцентрована дуже велика кількість батальйонно-тактичних груп, скажімо так, достатньо свіжих, готових до бойових дій. Та саме вони можуть бути використані на північ або північно-східному напрямку від Харкова. Саме або для ротації вже тих сил та засобів, які там досить довгий час знаходяться, або для їх підкріплення, для продовження наступальних дій. Зараз не йде мова про окупацію та штурм Харкова, то це їм не вдасться, в них не вистачає цього ресурсу, ну, це для них нереально. Але вони можуть досить довгий час утримувати саме ці території та розширювати цей буфер безпеки саме на північно-східному напрямку від Харкова, тому що там знаходиться такий дуже цікавий населений пункт, як Вовчанськ. Він є не найбільш важливим, але досить має серйозну вагу саме як вузловий пункт постачання логістичної артерії до Куп'янську, знову ж таки, боєприпасів, особового складу, техніку, таке інше. А з Куп'янська вже ця логістична артерія продовжується до Ізюму. А в Ізюмі саме є здійснюється зосередження сил та засобів для формування наступальної групи в бік безпосередньо Слов'янська. Тобто ось така система, та якщо буде деокуповано Вовчанськ, то ця система, вона буде порушена. Тому вони будуть намагатися це утримувати цю територію. Кажемо про якісь ще їх, скажімо так, наступальні дії в Запорізькій області або Херсонській області, в них немає на це ресурсу. В них навіть зараз не вистачає ресурсу на те, щоб досить ефективно утримувати ці території, наприклад, в Херсонській області. Тому ми не можемо казати про те, що будуть якісь масштабні наступальні дії саме в цих напрямках, на цих плацдармах. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українські сили просуваються на кількох тактичних напрямках. От ви згадали про Запорізьку, Херсонську область. Він говорить про те, що нарешті дуже потужно –
працює західна артилерія і та зброя, яку ми отримали від партнерів. Надалі ми зможемо швидше просуватися, чи поки що ми закцентуємося на Донецькій області, так, на цьому напрямку, а вже потім можемо, ну, наші війська зможуть працювати на інших. Чи як ви собі бачите? Все залежить від кількості саме тієї зброї, яку нам постачають наші міжнародні партнери. Тому що саме завдяки їй ми зараз можемо досить ефективно порушувати, знищувати, руйнувати, скажімо так, руйнувати їх систему управління та систему забезпечення передових підрозділів. Це дуже важливо. Це навіть важливіше, аніж знищення самої живої сили або техніки. А ми зараз можемо спостерігати таке явище, як артилерійський голод. Артилерія російських окупантів, вона зараз використовується саме в режимі вогневого валу, тобто вони повністю знищують все на безпосередньо на тому фронті, на якому буде здійснюватися наступальні дії. Тобто, ну, це десь декілька кілометрів або до десятка кілометрів. Вони взагалі знищують все: населені пункти, селища і так далі. Це хаотичний, невибірковий, постійний артилерійський обстріл з використанням ствольної та реактивної артилерії. Вони не шкодують боєприпасів, але зараз, після того, як почали вибухати їх склади, вони стали відчувати цей голод. Їм не вистачає боєприпасів. Їх артилерія, вона вже все більш та частіше, вона мовчить, аніж працює. Тому чим більше буде саме тієї зброї, яка буде порушувати їх управління військами, комунікацію військами, а також постачання ресурсів цим військам, тим більш ефективніше буде використовуватися ресурс вже Збройних сил України для контрнаступальних дій. Дякую вам. Дякую вам, Олександре, за вашу таку детальну розповідь і деталізацію. Думаю, що все нашим глядачам зрозуміло. Приходьте до нас ще в ефір. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».